Загальні збори Сумського регіонального відділення Асоціації міст України пройшли вперше за останні 2 роки. На засіданні голови територіальних громад спілкувалися з народними депутатами та представниками місцевої влади щодо вирішення проблемних питань громад, пріоритети та плани. Сьогодні ми її відчуваємо конкретну відповідальність за життя наших громадян, наших громад, за життя наших воїнів, яких в нашій області достатньо, виконуючи завдання Верховного Головнокомандуюча по захисту нашої країни і не тільки регіону, а всієї України в цілому. Тому це нові виклики і це нові реалії, в яких ми маємо жити. І законодавство про відповідальність всіх громад в плані законів про оборону, закону про мобілізацію, про національний спротив, закон про військовий стан – це всі ті нові виклики для організації їх виконання на місцях. І це головне. Тому що коли ми зараз плануємо бюджет наступного року, то ми хочемо, щоб він був не просто прозорим, а він ще й був таким, що спроможним, щоб нам вдавалося і в подальшому допомагати підвищити обороноздатність нашої області, наших громад всіх, безпосередньо нашої громади за моєю ініціативою. І також це підтримка Збройних сил, які знаходяться на території нашої території, і Збройних сил, які у нас зареєстровані і зараз знаходяться на іншій території, але також виконують бойові завдання. Асоціація міст України створена для захисту позицій та інтересів місцевого самоврядування. А отже, і питання, які розглянули, стосуються покращення умов для життя в громадах. Сьогодні ми говорили про важливі питання допомоги Збройним силам, як це унормувати, тому що ви, мабуть, будете здивовані, законодавство не передбачає легальних підстав для того, щоб муніципалітети зі своїх бюджетів допомагали об'єднаним Збройним силам. І зараз на порядку денному в парламенті 2 законопроекти розроблені Асоціацією міст України, зміни до бюджетного кодексу і до закону про місцеве самоврядування, щоб громади могли більше допомагати Збройним силам і за це до них не приходили правоохоронці. Чому так зараз мало допомагає? Тому що на власний страх і ризик. Другий момент – це питання укриттів. Ми нагадали рішення РНБО, яке говорить 2 речі. Це оновлені державні будівельні стандарти мають бути розроблені Міністерством відновлення, тому що в нас немає укриттів не тільки із-за того, що відсутні кошти, а й відсутні ці стандарти, і відповідні служби, органи не погоджують, не беруть на себе відповідальність за відсутність цих стандартів. Друге питання, знову рішення РНБО, це централізована програма. Повірте мені, щоб зробити повністю ту кількість укриттів, яка необхідна на всіх мешканців по всім стандартам, не вистачить коштів всіх спільно взятих місцевих бюджетів Сумщини, відповідно, і ще відповідно обласного бюджету. Це було друге важливе питання. І третє – це відповідно кошти на відновлення і на так звану 30-кілометрову зону. Там мають бути спеціальні програми, і ми як Асоціація міст просуваємо цю ідею. Питання, в принципі, досить прості, ті, що до народних депутатів, до органів державної влади. Це комунікація і потреби на сьогоднішній день Сил оборони, Сумська область прикордонна. Питань насправді безліч. Те, про що я говорив і на чому наголошую, що є громади, які займаються там політичними маніпуляціями і банальним популізмом, а є громади, які просто працюють на оборону. І завдання наше, і військової адміністрації, те, щоб всі громади на сьогоднішній день зібрались, скажімо так, під одну задачу і якісно по можливостям виконували те, що потрібно сьогоднішній день для отримання перемоги. Місцеве самоврядування важливо в розвитку громад. За словами радниці голови Асоціації міст України Оксани Продан, головна мета кампанії в регіоні – відновлення ефективної роботи місцевого самоврядування.
Місцеві вибори, місцеве самоврядування дають можливість розвивати громаду. І для нас завдання забезпечити ПДФО і інші надходження до бюджету для того, щоб громади могли, да, могли допомагати, могли створювати, мали можливості, не тільки повноваження, але й гроші для їх виконання. І наше завдання, щоб в усіх громадах, ми на Сумщині, значить, Сумської області, було відновлено максимально швидко місцеве самоврядування зразу після нашої перемоги, щоб люди могли обиратися, могли голосувати і могли брати на себе відповідальність і відновлювати свої міста, селища, села. Голови громад говорять про пошкоджені об'єкти, потреби дітей, про ремонти на інфраструктурних об'єктах. На все треба кошти і підтримка. По громадах проблеми майже не різняться, але вихід один – об'єднатися і працювати на перспективу. Ми казали сьогодні про відновлення і казали про розвиток. І особисто голова обласної адміністрації військової підняв питання відновлення і розвитку. Ми кажемо про розвиток, тому що це проєкти майбутнього. І ми вже повинні сьогодні планувати довгострокову перспективу не тільки на наступний рік, а на 3 роки мінімум планувати, що ми будемо робити, як ми будемо відновлюватися, як ми будемо розвиватися. І те, що ми сьогодні зібралися, нам не вистачило 3 годин. Тому що дуже багато питань піднімали, і всі, хто виступав, то вони мали спільну думку. Учасники зібрання вирішили, треба зустрічатися частіше. Завдяки координованим діям кожної гілки влади можливо вирішувати всі поставлені завдання, а отже, бути на вірному шляху.